Ну що, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній ролик буде присвячений моєму попередньому іншому ролику, в якому я зняв днями таймлапс полярного сяйва, північного сяйва, кому як більше подобається. Дуже рідкісне явище для наших українських широт. Всі, хто здавна займається астрономією, прекрасно розуміють природу цього явища, де воно зароджується, який шлях долають ті утворення, які утворюються там, де вони зароджуються. Тобто, забігаючи наперед, зароджуються вони на Сонці, і долітають до нашої Землі. Але сьогоднішнє відео, воно не зовсім про саме явище як таке, а більше про людей. Ті, хто у мене підписники вже давно, і ті, хто мене знає давно, помітили, що я ніколи не випускаю якихось таких відео свого роду зі зворотнім зв'язком. Тобто, я їх роблю, викладаю, а далі ви там лайкаєте, не лайкаєте, дивитеся, не дивитеся, то вже інша справа. Коментуєте, я можу щось відкоментувати у відповідь, але я ніколи не знімав відео як відповідь на те, з чим я стикнувся цього разу. Бо ті коменти, які я побачив, кожен з них коментувати я, звісно, спробував, але в коментарі не все так з емоціями, з якимось розкажеш, покажеш. Бо коли ти вже сидиш перед камерою, тебе видно і більш зрозуміло, як ти до цього всього ставишся. З одного боку, я зараз такий весь саркастичний, але, чесно кажучи, мені просто було сумно. І тому я вирішив, мабуть, навіть започаткувати новий такий підкаст свого роду відповіді на. І зараз ми відкриваємо це відео і починаємо дивитися ці коментарі. Якась Ксенія 85, щось там 40. Вибачте, у мене просто вже з віком не дуже гарний зір, тому інколи, може, буду робити якісь помилки. Так що, вибачаюсь завчасно. Це ж аномалія. Це ж аномалія. Ніколи такого у нас не було. Дорога Ксенія. На території України, точніше не на території, правильніше, а в небі України, і взагалі на широті, на якій знаходиться в середньому Україна, таке бувало і не раз. І все це залежало виключно з-за того, яка активність Сонця. Якщо на Сонці реально щось вибухнуло дуже-дуже сильне, дуже-дуже потужне, так звані сонячні спалахи можуть це породжувати, і так звані корональні дири. Коронарне то вже більше про серце і судини. Корональні діри. Тільки два ці явища відповідають за якісь полярні сяйва на нашій планеті. В першу чергу все ж таки спалахи. Бо діри ці, вони більш така перманентна історія, тобто там свої є нюанси. А коли стається на Сонці вибух, і це фактично, можна сказати, термоядерний вибух, тільки розміром не як цар-бомбу, колись там Совєтський Союз на новій землі підірвав, 57 мегатонн було у неї потужність. І та бомба, тобто у голови цього гриба, який
утворився, точніше, під час вибуху, діаметр був 10 кілометрів у самого цього гриба. А висота, до речі, якщо ви чуєте, почалася повітряна тривога. Це, так би мовити, про наші українські реалії. Вийшов записати ролик і завило. От. Тож повертаємося до бомби. Да? Це був гриб 10-кілометрового діаметру. Точніше, його ця от шляпа назвемо. А висота у нього там, я вже зараз не згадаю, по-моєму, 67 кілометрів чи щось таке підняло. Ну, тобто дуже багато. Так от, коли на Сонці стається такий вибух термоядерний, його розмір може бути, ну, в кілька, а то і в десяток наших планет Земля. Тобто уявіть собі розмір цього вибуху. І коли він стається, якщо він стається в тому секторі Сонця, який, ну, скажімо так, прямо от дивиться на нашу Землю в той момент, не збоку десь, а от прямо на нас, то чекайте на те, що оці всі заряджені частинки, ціла купа всього, що там утворюється, все це величезним потоком зі швидкістю кілька тисяч кілометрів на секунду летить в наш бік. І десь за 1-3 доби, ну зазвичай десь за 3 доби, досягає нашої планети. І тоді, огинаючи її по магнітних лініях, які утворюються від магнітного поля Землі, утворюються так звані авроральні овали з 2 полюсів нашої планети. Тобто отак от полюс Землі, от Земля, да, у неї полюс. І отак довкола полюса на кілька тисяч кілометрів в діаметрі утворюється так званий авроральний овал. І якщо потужність дуже висока у вибуха на Сонці перед тим була, то цей овал стає дуже великим і дуже потужним. І може розростися до того, що не на пару тисяч кілометрів від полюса бути в діаметрі, а так набагато побільше. І дійсно досягти до наших широт. А бували випадки, коли і в Каліфорнії полярні сяйва бачили. Тобто всяке бувало на цій планеті. Тому коли таке пишуть так безапеляційно, що ніколи, я можу відповісти просто: ніколи не кажіть ніколи. Ну, це така банальна істина, банальна, ну, мем, да? Зараз модне таке слово. Да, я думав підкласти музичку, але музички не треба. У нас сьогодні гарна музичка і без того. Наступний коментар. Після таких сяйв настане на 3 суток темрява, і це буде до 2030-го, я так зрозумів, року, написано, а потім не дуже гарно буде всім на землі. Ну, тобто, люди, по-перше, я завжди кажу, перед тим, як кудись заходити в чиюсь хату, знімайте взуття, по-перше. А по-друге, ну як би правильніше сказати, включайте логіку. Тобто після таких сяйв настане на 3 суток. Да? Ну тут суржик, ви розумієте, я читаю мовою оригіналу. На 3 суток темрява, і це буде до 2030 року. В даний момент, коли я записую, от у мене 23:11 на цьому, на годиннику. І що ми там маємо? І 24 січня. Ну, тобто, на даний момент 24 січня 23:11 і 2026 року, так, щоб бути вже остаточно точним. А тут через 3 доби настане чомусь 2030 рік. Тобто логіка в цьому коментарі де. От.
Над Польщею і Германією також було видно. Ну, по-перше, якщо ви пишете українською, то Німеччиною для початку. Германія – це русизм. Ну, або якщо б ви писали англійською, ну тоді так. Там Germany, ну, Germany буде звучати. Але ну так, цей авроральний овал, я, до речі, скажу так, коли я стояв і знімав його, по-перше, було мінус 18, я собі ледь тоді пальці не відморозив. Зараз набагато легше, зараз там буквально мінус 4 може. Але дуже потужний сніг буквально от недавно йшов. А по-друге, про овал. Він виходив з заходу і закінчувався на сході. Тобто, чому я кажу, що починався на заході, а закінчився на сході, тому що особливо зелена ця частина цього овалу, вона запалювалась на заході і реально розгоралася в смугу і повзла по небу. Це було дуже таке шикарне видовище, яке я думав, що ніколи вже і не побачу, враховуючи там війну, всякі оці от моменти, неможливість виїхати кудись за межі України. І тому такі мрії, як все ж таки, може я колись потраплю там на північ Фінляндії, чи в Норвегію, чи ще там кудись на Аляску. Да? Зараз це Аляска, це тепер смішно. Ну і розуміючи, що таких можливостей зараз просто банально нема, що ніколи і не побачу от реального такого полярного сяйва. Бо ті, які були до того, так, я тут бачив кілька років тому, ставалися вони теж, але вони були десь так над північчю, буквально там піднімалися на 20, може, градусів над горизонтом, не більше. Але так, щоб ледь не до зеніту доходити, і я в результаті реально бачив авроральний овал, тобто от його цей шмат, який от в цей час от у мене утворювався конкретно над моєю локацією, я його реально бачив як от частину цього овалу, який впирався, фактично як величезна райдуга серед ночі. Тобто це, скажімо так, незабутнє враження. Я дуже, до речі, шкодую, що тоді, коли поспіхом збирався, не взяв з собою ще й відеокамеру. Правда, я не знаю, якби я при мінус 18 нею б знімав, бо це дуже важко витягати руки було з кишень. А таймлапс, він все ж таки стоїть, знімає на штативі, і ти можеш собі якось там все це заховати. Поїхали далі. Наступний коментар. То Христос в полярній зірці Антаріса, фарби космічній Аскольд, знак оклику, з Аскольдової могили Ляцьких воріт Києва, польську землю і світ планети вітає, сповіщаючи: Христос планетарно на слов'янській землі народився, славімо Його миром, красою неба, фарбами небесними Бога. Я не знаю, що тут можна відкоментувати. Давайте домовимося таким чином. Це все ж таки сайт про астрономію. Це не сайт про релігію, про теологію, про ще якісь такі от речі, які зовсім з інших сфер. Я не проти, коли люди вірять, скажу більше, я сам теж вірю, але у кожного чогось є свої межі. І якщо у нас тут астрономія, то Ісус Христос, чи там пророк, чи там Будда, і будь-хто, це зовсім з інших сфер. Тому, будь ласка, не змішуйте природне явище, яке має вже давним-давно фізичні пояснення, досліджене вже вздовж і поперек, вже і не тільки з Землі, а вже і супутниками Сонця, які вивчають ще на ранніх етапах, коли там біля Сонця літає деякі станції, які там навіть збирають інформацію. Чесно, читати про Ісуса Христа під полярним сяйвом,
я вважаю, що це для початку, це не повага до Ісуса Христа, до самого. Якщо ви дійсно людина віруюча, ви повинні розуміти просту річ, що якщо ви хочете проповідувати, це, звісно, ваша справа. Але не треба це робити всюди, де тільки кого тільки не побачили, все, ми біжимо туди проповідувати. Не робіть такого, бо, по-перше, ви таким чином самі поплюжите в те, що ви вірите, і те, в кого ви вірите. А по-друге, результат стається зовсім не той, який ви очікували. Тому думайте перед тим, як заходити на подібні сайти, канали і так далі з подібними коментарями. До речі, чому я знімаю це все на вулиці? Щоб заодно ті, хто мене дивляться за кордоном, зрозуміли взагалі, що зараз в Україні відбувається. Я по факту зловив частинку того моменту, коли є електрика, світло, щоб просто вийти і зняти не десь там в хаті, а отак на вулиці, щоб особливо іноземні астрономи розуміли, наскільки насправді навіть астрономією важко займатися в цій країні. І дарувати вам в усьому світі ці красиві і прикольні відео з небесними всякими подіями. Так, поїхали далі. Оце взагалі такий комент прямо з неповагою. Яке сяйво, що ви трусите? Я так зрозумів, що язиком ляпаю, бо я не знаю, бо трусити це для мене щось інше. Гептіл та інші небезпечні сполуки та гідоти, якою нас викурюють та обнулюють. Відкрийте відео Північного Сяйва, то зовсім інше творіння Бога. Знов Бога ми тут згадали. А не ці рукотворні хмари яду, так як і пил з пустелі. Клоуни дурять, втирають чуш. Знов питання мови, бо яду, в українській це отрута називається, а не яду. Для тих, хто закордонні мої глядачі, що таке обнулення, це термін, який народився під час цієї війни у російській армії. Це коли своїх же за невиконання якихось наказів або просто не сподобалося. Я не буду це слово вживати, зроблю отак. Да? І ви, я думаю, зрозумієте, про що йдеться. Це прийшло, на жаль, після цього всього. Раніше це був просто математичний термін обнулення. До речі, я не знаю, як автоматичний переклад це все перекладе. Але я сподіваюся, це буде якось зрозуміло. Тепер далі поїхали. Про гептіл. Гептіл, хто не знає, це різновид ракетного палива. Так званий з гідрозином пов'язаний N2H2 і сполучений з одним радикалом цього вуглеводню CH3. Дуже-дуже насправді токсична і отруйна сполука. Але у мене виникає питання, а що ця сполука робить в шарах атмосфери на висоті 100 кілометрів і вище над землею? Ви мені не поясните, чесно. Гептил там, якщо туди щось і долітає на гептилі, вибачте, недавно їв, якщо туди долітає щось на гептилі,
ну воно згорає в результаті в ракетному двигуні, тому ну, не може бути там гептил навіть в тих шарах атмосфери. От, ну, фактично вже не ну, іоносфері фактично вже, це і атмосферою не сильно назвеш. Тому от просто інколи читаєш і розумієш, люди от десь начиталися чогось, базових якихось знань чи хоча б поглиблених знань не мають, і от пишуть, от почув, що о, гептил, круте слово. І все, будемо цей гептил пхати всюди. Вибачте, гептил туди, якщо і долітає, то там і згорає. От, і на тому весь гептил закінчується. Навіть якщо ракета там, не дай Боже, якась там третя, друга ступінь вибухнула, вона все одно вибухнула і з якоюсь хімічною реакцією. От. Ні, може щось і залишиться, але вибачте, це скільки треба гептилу розпорошити. От я стояв, дивився авроральний овал, да? От він починався через все небо. Тобто я розумію, що по довжині оце О, те, що я бачив, по факту, ну, ну десь на 1000-1500 кілометрів, оце у мене над головою була така, це де стільки гептилу взяти, щоб на 1500 кілометрів смугу наді мною розтягнути. Ну, але просто, щоб прийшло розуміння цього, от мені треба в голові мати цілу купу інформації, щоб зараз отак от в режимі, що називається, прямо онлайн, я ж не читаю вам якийсь там заготовлений текст чи ще щось подібне. Я читаю, ну, розказую вам це прямо от з голови, на базі того, що там є. От. І звідкілясь я ж знаю, що от десь от цьому овалу буде 1,5, а може навіть і більше. Я так прикинув десь. От, просто знаючи, що туди до обрію, якщо там по сріблястих хмарах, ну, якщо вони десь у обрія там утворюються, це значить до них десь 500 кілометрів. Ну, тобто, значить, крайня точка там у мене і там це по 500 кілометрів. Значить, мабуть, їх треба сплюсувати, вийде 1000. От. Але я вже так вирішив ще там додати 1500 кілометрів, щоб вже точно, щоб вистачило. От. Але знов таки, навіть якщо 1000, це, ну, це забагато для одного ракетного двигуна, це як треба розтягнути той гептил. Поїхали далі. Що то насипали за експерименти американській лабораторії, вірус, коли COVID-19 25 наступного разу. Ну, у мене тут тільки одне прохання знову навчіться формулювати думки. Попрацюйте над риторикою, тому що ви собі прийшли, написали, самі собі щось там придумали, і я, от чесно, не знаю, до чого тут COVID-19, до знов-таки події, яка народилася спочатку на поверхні Сонця, потім за добу долетіла сюди, подолавши, так, на секундочку, 150 мільйонів кілометрів, да? І раптом це змішати з вірусом COVID-19, який утворився тут на землі, і то є підозра, що не сам він то зробив, а з допомогою деяких цікавих людей з Китаю. Брешуть і брешуть. Наступний коментар. Ну, якщо вам брешуть, якщо вам не стає, ну, часу, розуму, не знаю, бажання, як ще сказати. Зараз інтернет дозволяє знайти будь-яку інформацію про будь-яке явище. І можна знайти реально наукові якісь, або науково-популярні ролики, статті, да що завгодно, де буде пояснюватися
фізика явища, простою людською мовою. Я не закликаю, якщо ви там реально не розумієтеся на якійсь вищій математиці, там, на фізиці, от, я не тягну вас на якісь реально наукові там сайти, де все в складних формулах, інтегралах, там, диференціалами завал. Ні, не треба. Є прекрасні науково-популярні ресурси, де люди, які розуміють це в формулах і в усьому от такому складному, перекладають на просту мову і подають вам для нормального сприйняття. Бо я прекрасно розумію, що не кожна людина може там збагнути вищу математику, чи там бути художником, чи от я ще, окрім того, як займатися астрономією, да, музикантом, пісні пишу і так далі, і тому подібне. Якби не війна, був свій рок-гурт, все було. От. Але я, наприклад, там, не розуміюся в генетиці. Да? Не моє воно. Я не то, що там настільки дурний, що не можу це зробити. Мені просто це не настільки цікаво. І тому воно пройшло якось повз мене. Але коли я бачу щось про генетику, я туди не лізу з шашкою наголо і не розказую, як правильно гени між собою, як там ДНК клеїться з РНК, да, а сама ДНК потім там утворює свої ці ланцюги і далі якісь там біологічні матерії. Я цього не розказую, тому що я в цьому, відкрийте, заходьте, да, називається. Тому я закликаю, якщо вам дійсно хочеться про це поговорити, то ви краще, зайшовши на подібний, не тільки на мій ресурс, а й на якийсь інший, зайшовши на нього, спробуйте поспілкуватися, дізнатися для себе щось нове. І вам залюбки це розкажуть. Але коли заходять і брешуть, по-перше, хто бреше, про що бреше, що цим коментарем хотіла ця людина сказати. Я просто, навіть, я розумію, що там швидше за все йшлося про теорії змови. Люди, просніться, полярне сяйво буде по всій землі за 2 суток до настання 3 днів страшної темряви, бо це одна із єгипетських кар. 3 дні темряви, коли все пекло вийде на землю. Потрібно бути в закритих приміщеннях, бо хто буде зовні, погибне. Потрібно молитися і призивати ім'я Господа Ісуса знов, тоді Він спасе вас і сім'ю вашу. Покайтесь, Господь гряде судити живих і мертвих. Я вже не буду знов повторювати, я в попередньому коментарі до попереднього коментаря вже казав. Поважайте, якщо ви вірите там в Ісуса чи ще в когось, по-перше, поважайте того, в кого ви вірите. І не приходьте з ним, як я не знаю, це мені більше нагадує, в 90-ті роки так ходили з Гербалайфом, там ще з чимось, і є таке дуже відповідне слово до цього явища впарювали. Да? Це виглядає так само. Але одне діло, коли це йдеться про Гербалайф якийсь, чи там ще про якийсь мережевий маркетинг. А інша справа, коли ви таким чином поплюжите свого ж Бога, в якого ви вірите. Да? Якось негарно перед ним. Тому замислюйтесь над цими речами перед тим, як отак як здрастя приходите. Оце мені теж було сподобалося. Це реальне відео чи штучний інтелект? Щось якось не віриться, занадто красиво. Поясню. Воно занадто красиво виглядало і наживо, коли я це своїми очима бачив. Але поясню. Коли йде зйомка на уже фотофіксацію якусь, то це робиться вже на матрицю так звану. Тобто світлочутливий
скажімо так, елемент, який набагато чутливіший і в першу чергу має накопичувальний ефект в кожній своїй ячейці цієї матриці, де там їх багато-багато мільйонів. І тому просто око, воно не здатно накопичити стільки сигналу, щоб побачити настільки яскраво і там кольорово все це все це зображення, назвемо так. І тому, коли от така зйомка йдеться, а це ж зйомка ведеться, це ж не відео робилося, це так званий таймлапс. Таймлапс робиться яким чином? Це ставиться, в даному випадку це відбувалося на оцей телефон, з якого я зараз ці коментарі читаю. Він стояв на штативі, банальний Xiaomi. І знімав 5-секундні кадри з інтервалами між ними в 1 секунду. І там їх було кілька сотень. Потім ці фотографії всі кладуться на монтажний стіл відеоредактора і з них тобто кожна ця фотографія стає фактично кадром відео. І тому так, воно в такому, по-перше, прискореному вигляді, але оскільки у матриці було цілих 5 секунд накопичити сигнал на кожному кадрі, то, звісно, воно набагато яскравіше виглядає, ніж ви б побачили оком. Але те, що я можу сказати про те, як це виглядало наживо, неозброєним оком, воно дійсно було теж доволі яскраво, що навіть сніг довкола, він аж теж такий ставав зеленуватим таким аж. Тобто воно дійсно доволі яскраво було, спалахувало на небі. І я можу сказати, що і навіть наживо не набагато гірше виглядало, ніж на цьому таймлапсі. Тому ви можете, ще до попереднього коменту, тому ви можете, звісно, не вірити, але якщо те, що я вам зараз розказав, і це вас не переконало, я не знаю, що вас тоді переконає. Вірте і далі в теорії змови, я не знаю, в масонів, в ілюмінатів, хто там ще є, Анунакі з Нібіру. Я ще раз повторюю, цей канал я створював в першу чергу для того, щоб показати, як воно насправді все це виглядає. Тому що, комет, наприклад, тут я спеціалізуюсь на кометах. Їх, доволі багато. І вони дуже-дуже слабенькі, тому, щоб їх побачити або сфотографувати, це треба мати реально потужний інструмент і багато всяких таких специфічних знань, щоб, по-перше, знайти на небі ото маленьке, ледь-ледь помітне навіть в телескоп здоровенний тіло небесне, а потім його ще відзняти. Тому моя мета саме показати вам різноманіття оцього всього, що там літає. І коли тобі приходять і кажуть, не віримо, я не знаю, що тоді можна зробити. Так. Наступний комент. Це кліматична зброя, а не сяйво. Називається, зробимо отак. Це коментар, із тої ж серії, що був там кількома раніше про гептил. Да? Теж про отруту, а тут кліматична зброя. Я прекрасно розумію, звідки це все тягнеться, звідки ноги ростуть, що називається, що це ці досліди Тесла на початку ХХ століття і так далі, так званий Харп, по-моєму, називається, чи в Канаді, чи на Алясці, де він там стоїть, збуджує іоносферу, там спеціальна така, як гармата, чи не знаю що. До речі, треба буде подивитися, бо я якось ніколи раніше цим настільки прямо не цікавився. Але з того просто, що можу сказати,
щоб так влупити по іоносфері, щоб це стало аж кліматичною зброєю. Ну, вибачте, давайте поставимо так питання, яка енергія у одного якогось циклона, да, чи там урагана. От замислились над цим. А тепер просто, ну, я зараз не скажу точно яка, бо я ніколи спеціально в це не залазив, але буде самому цікаво, і я вже прекрасно розумію, яка буде відповідь. От, енергія от просто одного циклона, урагана, вона просто неспівмірно вища, ніж може породити якась там іоносферна гармата, якою там, ну да, може там вистрілили кудись по іоносфері і да, там щось може, щось засяяло. Але, ну вибачте, ці енергії, вони просто не співмірні з одним просто нормальним потужним циклоном чи ураганом, який можна вважати кліматичною зброєю. Ну, чесно. Ну, або щоб зробити, там, я не знаю, на одній великій локації на 2 тижні посуху якусь там, чи навпаки повінь, ну, люди. Але, ну, щоб знов це все розуміти, треба мати багаторічний досвід і дійсно цим цікавитися, щоб от всі ці речі співставити і дати відповідь на от таке от безапеляційне, це кліматична зброя. Ну, добре, якщо вам це кліматична зброя, то давайте поставимо питання по-іншому. А для чого ви тоді приходите на подібні канали, як мій, да? От. Щоб що? Щоб самоствердитися? Чи як це зрозуміти? Щоб показати, що ні, ви нічого не розумієте, а от я знаю, впевнений, я просто, от, це кліматична зброя, я це точно знаю. От. Не смішіть. Так. Люди, включайте свої мізки. Схоже, вас зовсім одурачили глобалісти. Жах не так від сяйва, жах від людської тупості. Ну, про людську тупість, в принципі, я погоджусь. А все, що перед тим, ну, тут треба, людина не розкрила всієї, скажімо так, основи свого цього коментарю, тому він може бути як цілком позитивний, так і цілком навпаки от, негативний. Тому я тут поки що він для мене нейтральний, але, скажімо так, з надією на краще. От. Ну от, ще один безапеляційний коментар. Північне сяйво буває тільки синє-зеленим. Це щось русня зробила. О Боже, я розумію, що ми всі тут в Україні на неї злі. От, але, ну, давайте, як їхній лідер колись сказав, мухи і котлети. Да? Сяйво може бути і зеленим, і червоним. Ну, як на цьому таймлапсі. Все залежить від того, які атоми чого збудилися і від яких енергій, які, ну, до них прилетіли і збудили їх. А що таке збудження атомів? Відкриваєте фізику, ядерну, оптику, там, в залежності від, ну, краще ядерну все ж таки. І там про збудження і світіння атомів є ціла купа так само науково-популярних роликів в цьому ж Ютубі, які вам в цьому допоможуть. Ой, хоч це і красиво, але не дуже прикольно. От якби погоріла електроніка, ото б було красиво. Причиною став надпотужний спалах на сонці найвищого класу Х1 1,95, що стався 18 січня. Величезна хмара сонячної плазми досягла Землі набагато швидше, ніж очікували вчені, всього за 25 годин. І спровокувала геомагнітну бурю рівня G4.
G4, якщо бути так правильніше назвати. Деякі експерти назвали цей шторм найсильнішим за останні 20 років. Ну, я не буду з себе вдавати прямо експерта, але ну, схоже на те, що цілком може бути. І людина, яка писала цей комент, ну, от слава Богу, ця людина видно, що вона розуміє, про що вона пише, як вона пише, якою мовою, і навіть, до речі, і мова. Ну, тобто видно, що людина грамотна, по-перше. А по-друге, вона розбирається в предметі. І тому, ну, от такий, ну, лайк, скажімо так, цій людині, от, яка обурена, от, правда, іншим, що це не стільки красиво, скільки небезпечно. Так, в принципі, дійсно, подібні потужні геомагнітні шторми, вони реально можуть виводити з ладу електроніку, особливо супутники, космонавтам, астронавтам і прочим там нафтам, які десь там літають на орбіті довкола Землі, це взагалі їм заборонено навіть в космос виходити, я думаю, навіть до ілюмінаторів наближатися. Мені і таке, я так підозрюю, і таке їм заборонено. От. Так що тут людина цілком абсолютно права. Наступний комент, це я йду від новіших до найперших, що називається, в цьому порядку. Надо розшифрувати знак. Ну, я так зрозумів, російською написано. От. В якому сенсі треба що розшифрувати, який знак. Тобто людина вирішила просто, ну... Наступний коментар. Ісус Христос, Господь нашої України, ти крутий. Ні, я цілком згоден, крутий. Дякую, якщо бережеш Україну, не питання. От. Але до чого знов таки до полярного сяйва Ісус Христос, я чесно не знаю. Купа новин, але відосів нема. Лапша свого роду, як і все. Може і був якийсь може і був якийсь горобчик, але сказали, що лелека. Горить будинок, купа диму. Говорять, що, ну, перекладемо це як капець, пожар, клоуни. Ну, що я вам можу сказати? Вчіться формулювати думки. Бо це купа новин, але відосів нема. А під чим тоді написано цей коментар? У мене виникає питання. Ну, це от відос складений з фотографій. От, ну, тобто можна це вважати прискореним відосом. Тобто там за 2 чи скільки там, ну да, майже 2 хвилини він тривав, в нього вкладено десь година зйомки. Ну, сильно прискорений відос, назвемо так. Але ж це відос. А в коменті написано, що купа новин, але відосів нема. Логіка, знов. Логіку в студію. Будь ласка. Так, і от комент. Хаарп називається оце. То, що я згадував про ту гармату іоносферну. Ну, тобто людина написала комент. Хаарп. Все. Типу, от, думайте, що хочете після цього. Отак, безапеляційно. Хаарп і все тут. А хто не згоден, ну, типу, далі продовжувати не буду. Кожен домалює собі сам. О, це дуже погано. Це ознака зміна клімату і полюсів. Але на наші 100 років ще хватить. Ой, бо. Знов, як от не хочеться згадувати отих от класиків, отих от потвор, да? Але є така коронна там фраза в одному з творів,
все смешалось в доме Облонских. Да, люди, коні. От десь із тої ж серії. Зміна клімату і полярні сяйва. Клімат він отут. В нижніх шарах це от буквально тропосфера і, ну може трошки вище. Оце от те, що відповідає за клімат в першу чергу. Ну ще там озоновий шар. Бо з ультрафіолетом теж треба якісь там робити речі, так? А от іоносфера, от якби раптом магнітне поле Землі б зникло, але тоді б і полярні сяйва зникли б одразу слідом просто, бо вони одне без одного не можуть. От робимо собі уявний експеримент, так? Не дай Боже. От, для тих, хто там про Христа, я от тричі зроблю. Отак. Зникає полярне сяйво. Це магнітне поле Землі, а з ним і полярне сяйво. Що ми отримуємо? Ми отримуємо такі страшні речі, після яких життя на планеті Земля, те, що от бігає отут по суходолу, воно, швидше за все, якщо не все виздихне, то дуже-дуже в таких серйозних масштабах. А те, що виживе, може там десь в морях, тому що туди вже через воду буде не пробитися, або десь глибоко вже під землею щось там, якісь бактерії, може позалишаються, чи якісь там, не знаю, ящерки, кроти. Але знов таки їм треба, тим же кротам треба черв'яків їсти, а черв'якам треба, те, що на землі відбувається, перегной всякий. А перегной звідки береться? Рослини. І от уявіть, по рослинах починає прилітати пряма сонячна радіація. Це зміна клімату. Це навіть вже не зміна клімату, це вже катастрофа називається. Тому я не знаю, що мав на увазі і що хотів сказати автор цього коментаря. Але моя відповідь десь із тої серії. Якщо її недостатньо, не знаю. Далі поїхали. Тому що Паргелій то не лід. Навіть не знаю, що сказати. Візьміть той, хто це написав, слово Паргелій, забийте в Google, і відповідь вас здивує. Все, що можна сказати з цього приводу. Не лише на камеру так яскраво, а неозброєним оком, як видно, слава Богу, от видно, людина хотіла просто щось для себе нове. Тобто, давайте повторю, щоб в інтонаціях правильніше було. Це лише на камеру так яскраво, а неозброєним оком, як видно. Я вже, в принципі, в попередніх там своїх розповідях казав, що видно було шикарно. І я отримав реально цілу купу вражень. Тому, якщо ви це пропустили, ви дійсно пропустили багато. Так. Ага. Ладно, і цей коментар теж, бо цю людину я просто особисто дуже добре знаю. Тому для всіх прочитаю, а телефоном я, до речі, з ним буквально 2 години тому розмовляв. И тому трохи ему пояснил. С нынешней погодой, усиленной вражескими обстрелами, появление полярного сияния в небе Украины можно считать вполне закономерным. Для тих, хто перейду назад на українську, це ніяк не пов'язане полярне сяйво з якимись там холодними погодами і
і обстрілами України. От, воно пов'язано з обстрілами планети Земля з боку Сонця. От якщо йдеться про такі обстріли, то цілком згоден. От. А все решта, ну я, наприклад, попереднє полярне сяйво спостерігав, це був який у нас 25-й рік. Який от минув, і було це, по-моєму, чи 25 травня, чи ну якогось травня. От. Теж ледь не трохи туди метрів 20 от туди пройти, от там стояла у мене камера і знімала полярне сяйво тоді. От. І це було в травні. Ну, ви ж розумієте, що в північній кулі в травні місяці ну, не може бути. Вона може бути, звісно, холодною погодою, як для травня, але це не буде мінус 18, як було цього разу. Вибачте, треба трохи сніг витрусити, бо забув капюшон на себе натягнути і от підозрюю, там уже повен він снігу. Так, поїхали далі. Ну, є такий Геннадій Тиковенко, який кожному моєму відео ставить там всякі такі. Пане Геннадію, ми з вами особисто, я навіть не знаю, хто ви, що ви, от, але я вам, ви, чесно кажучи, мабуть, найвірніший мій глядач, який в жодному відео ніколи не пропустив, щоб не поставити якісь там лайки, коменти. Щиро от, особиста подяка вам за це. От. Продовжуйте в тому ж дусі, а я постараюсь не зрадити ваших очікувань. Далі. Найс. Ну, найс. І вам найс. От. Ну, цю людину я теж, він першим відкоментив, і це от в нашому цьому відео буде останній мій комент коментаря. Зняв як боженька, відверто вітаю. Це мій дуже добрий, гарний друг, з яким ми багато всякого цікавого в плані астрономії і не тільки от, проходили, які ну дійсно дуже теж любить астрономію, але він більше не по не по зйомках, а він візуально любить спостерігати всякі об'єкти, але дуже досвідчений, до речі. І, мабуть, я навіть в описі під відео, це Віталій Смолянчук, я залишу на нього посилання, у нього є теж канал, він інколи все ж таки свої відео викладає, але у нього там більше метеорам це присвячено, і у нього камера, яка здатна от реально нічне небо знімати от в прямому відео, тобто ці метеори, як вони реально пролітають. Це дуже, до речі, цікаво, тому вам буде теж цікаво на цей канал зайти, подивитися, якщо сподобається, то і підписатися, і Віталіку буде теж приємно. От, ну, от власне, таке от вперше, давайте напишіть мені в коментах, наскільки вам такий формат, який я от ніколи не робив, заходить, чи варто мені ще по якихось подібних речах робити відео. От, якісь поради можна, якісь там, ну не знаю, що не так написати. От, бо я в принципі розумію, що от навіть в кінці цього відео скажу, я сам по собі людина достатньо така емоційна, і тому може з якимось таким напором розказую. Тобто у мене немає мети там когось образити чи ще щось. Просто у мене до цього всього ставлення таке. Ми живемо в 21 столітті. Я от пам'ятаю своє дитинство, коли я там ще отаким там бігаючи, там
астрономією я почав займатися, цікавитися точніше, не займатися десь з 7 чи 8 років, читати всі ці книжки, більш-менш нею займатися вже там років там, з 14. От. Ну і от мені зараз вже 55, да? Ну, якщо так розібратися, я тоді ще в дитинстві мріяв, що от коли мені буде, от як мені зараз, це ж, мабуть, це ж які люди будуть розумні, це ж скільки всього. А в результаті, що я спостерігаю? Тобто при оцих всіх технологіях просто повний відкат і ціла купа якихось людей, які ну, просто їм потрапили в руки от оці от просунуті інструменти. Да? От навіть ця відеокамера, на яку я зараз знімаю, мені в дитинстві я мріяти про таке не міг. От, розумієте? Там про якісь телескопи. Це просто було щось там за межею. От, а про те, що я колись побачу, у мене була реально мрія, навіть не якісь там Марси, а побачити, як виглядає Плутон. Я навіть не сподівався, що я колись побачу, як він виглядає. І тут, о Боже, називається «Я це побачив», коли нові горизонти, апарат нарешті прилетів і показав нам Плутон. Ну, м'яко кажучи, після таких от відкриттів, таких от реально крутих речей, там я вже мовчу про телескоп Джеймса Веба, про якісь такі речі, що ми тепер можемо спостерігати, ну, неймовірні речі. І не тільки це стосується астрономії, і тої ж комп'ютерної, там, обчислювальної техніки, там, і медицини, і там, біології, всякої, там, генетики. Куди не поглянь, реально якісь досягнення, але при цьому ти спостерігаєш от такі от речі. Я не знаю, люди, робіть з собою щось. От. Тому що так не може. Ну, якщо ми себе вважаємо, що людина це вінець творіння, то ну, будьте вінцем творіння. Якщо ви навіть от вірите в Бога, ви точно вважаєте, що він саме от такими вас хоче бачити. Ну чесно, це не смішно. Це дуже-дуже сумно. От. Тому, щоб не закінчувати на сумній ноті, я сподіваюся, я хочу вірити, що все ж таки людство це переможе не мракобісся якесь, а переможе здоровий глузд і все ж таки наука. От, а не от така переважність коментів, яка мене просто вразила цього разу. От, що я ж от вирішив зняти подібне відео. От, ну і, як завжди, наприкінці, кому сподобалося, ставимо оце о. Коментуємо, пропозиції пишемо різні. Ну, коротше, все залежить від вашої фантазії. І всім мирного, чистого неба. Сподіваюся, більше сирена, як на початку відео, не завиє. Цієї музики ми більше сьогодні не почуємо. От, а мої закордонні глядачі, у вас був приклад, як ми живемо, як ми займаємося, от, наприклад, і тією ж астрономією. Ну, на цьому, сподіваюсь, на цій радісній ноті. Всім па-па. Ну і в кінці тут буде посилання на відео, якому було присвячене це відео, скажімо так. Все, всім па-па.